Жартома серйозно. Усім привіт! Мене звати Катя і я хоуст подкасту Жартома Серйозно. Сьогодні ми будемо представляти вам сьомий випуск. І як ви бачите, ми зазвичай намагаємося підготовлювати якісь цікаві випуски, запрошувати цікавих гостей. І сьогодні в нас теж такий унікальний гість, який надасть вам як абітурієнтам досить цінну інформацію. Тож гайте з ним знайомитися. Добрий день. Добрий день. Катя. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе для наших глядачів. Мене звати музиченко Ірина Вікторівна, я заступник декана з науково-педагогічної, соціально-гуманітарної роботи факультету психології, соціальної роботи та спеціальної освіти, кандидат психологічних наук, доцент кафедри практичної психології. Дякую. Отже, як ви бачите, наші любі абітурієнти сьогодні в нас такий е, цікавий представник з факультету психології, і ми хочемо е, присвятити цей випуск тому, як, е, от в період стресу, підготовки до іспитів, до вступу, е, полегшити цей процес, і тому сьогодні ми будемо обговорювати такі актуальні питання. Отож, е, чи можна у вас поцікавитися, що для вас означало студентство? Оскільки зараз досить часто фігурує фраза, що студентські роки це найкращі роки, і чи дійсно це так? От ви можете поділитися, будь ласка, своїм досвідом. Свого досвіду я можу сказати, що дійсно це так. Uh -huh. Студентські роки це найкращі роки, Роки, як я пам'ятаю. Чому? Тому що, ну, по-перше, ми були молодими, uh -huh. ми здобували освіту, ми багато дуже часу проводили разом з одногрупниками, ми спілкувалися, ми проводили якісь цікаві заходи. Це зараз івенти, а тоді у нас це просто були uh -huh. заходи. От. І, звичайно, молодість, розумієте, це така річ, яка дуже швидко спливає і її не можна повернути. Тому я раджу всім насолоджуватись цим періодом свого життя, здобувати професію, володівати професійними навичками, спілкуватися з однолітками і вибудовувати своє успішне майбутнє. Так, насправді, от на жаль, у нас ну, мої студентські роки припали на. Роки пандемія, а потім повномасштабного вторгнення, але, попри такі трагічні події, все одно якось, от навіть на дистанційному навчанні, були якісь свої отакі казусні ситуації, які дуже запам'ятовуються, і в якійсь мірі таке діджиталізоване студентство. Студентські роки вийшли. Ось. І мені здається, що теж в нашому університеті є багато різних можливостей для студентів, щоб створювати свої студентські роки в такому яскравому світлі. Це різні івенти, заходи, можливості, лекції. Шені гості, це дійсно досить круто, оскільки е, з кожним роком стає все більше і більше можливостей для наших студентів. Е, дякую вам за відповідь. Чи можете ви, будь ласка, е, розказати нам, як фахівець, е, як саме абітурієнтам, психологічно підго підготуватися до вступних іспитів? Е, частина з них вже складає НМТ, але частина ще очікує свої дні, коли вони мають скласти ці екзамени. Тому чи можете ви от, е, дати якісь поради? Ну так, дійсно, коли ми говоримо про складання іспитів, ну це така е, стресова ситуація, угу. будемо говорити. Да? Е, людина тривожиться, людина хвилюється. Е, ну, і в першу чергу потрібно зрозуміти, що боятися, хвилюватися, переживати це абсолютно нормальна реакція. Угу. Тобто, це означає, що організм да, бореться з цією е, перепоною. Е, що може бути причиною такої тривоги? Да? От треба розібратися. Що виникає, mm -hmm. що є причиною цієї тривоги. Можливо, абітурієнт не дуже впевнений в своїх силах, тобто mm -hmm. в своїх знаннях. Да? Він розуміє, що десь, очевидно, він е, є прогалений в підготовці до того чи іншого е, предмету. Наступне це все-таки наші абітурієнти відчувають оцей тиск да? від батьків, від е, е, вчителів, що от потрібно здати іспит, mm -hmm. потрібно скласти. Да? Все таки це психологічно воно відображається, воно відбувається, воно не проходить. Е, Повз uh -huh. да, людину? Ем, наступний такий момент це негативні думки самого абітурієнта. Я не зможу, я не здам, uh -huh. я, е, я щось виконаю не так, я завалю іспит да, і так далі. І тому подібне. Ну, і Порушення режиму е, сну, режиму харчування. Uh -huh. да, о, це теж, звичайно, впливає на, на підготовку і на саму здачу до е, цього іспиту. Що ж робити в такій ситуації? Да? Ви яка <свісна> <биска> я mm -hmm. від... Можливо, я трошечки забігаючи наперед, да ваше питання перефразовую чи задаю його mm -hmm. собі сама? Що ж робити в такому м, випадку? Ну по перше. Е, може бути, я б сказала, так, дві стратегії поведінки. Да? Угу. Перша це можна продовжувати хвилюватися і цим хвилюванням заражати інших людей. Да? Очевидно, угу. ви Катя знаєте, що емоційний стан передається так, від так. однієї людини до іншої. Да? І от ходити, розказувати, що я так хвилююсь, я переживаю, при цьому нічого не робити. Ну, і це, звичайно, абсолютно неконструктивна поведінка, яка, звісно, не приведе вас до бажаного результату. З іншого боку, можна протидіяти цій ситуації, як, що зробити? Ну, можна пройти пробний тест із іспиту і зрозуміти свої сили, да? зрозуміти, де ваші сильні сторони, так би мовити, угу. і де слабкі сторони, на яких моментах треба зосередитись, що підтягнути. І це буде, звичайно, ну конструктивна поведінка зі сторони абітурієнта. Наступне, що яку дуже часто роблять помилку абітурієнти, коли починають вже підготовку, і от 24 на 7 вони угу. постійно сидять в книжках, в конспектах постійно готуються. Ну, шановні друзі, так робити точно не потрібно, тому що ефективність такої підготовки вона абсолютно нульова. Треба відпочивати, треба собі е, такі передих, да, треба переключитися з однієї виду діяльності на іншу. Що для цього можемо зробити? Просто вийдіть на вулицю, да, угу. просто прогуляйтесь, просто з кимось поспілкуйтесь. Наступна порада, е, яка може бути, це спілкування з одногрупниками. Угу. Знайдіть підтримку. Очевидно, ваші е, однокласники теж готуються до іспитів, да, у них теж подібні хвилювання, спілкуйтесь одне з одним, підтримуйте одне. Одного готуйтесь разом до іспитів, і це ну теж знизить рівень угу. тривоги. Дякую, я от поки слухала вас, згадала свої е, абітурієнтські роки. І насправді теж ми з друзями досить часто там разом готувалися до тестів. Це допомагало і не лише зробити цей процес більш таким, як ну, жартівливим, в лег легшому форматі, але і запам'ятовувалося краще. Я навіть пам'ятаю, що теж там, от, наприклад, е, там, після репетиторства прогулювалась там навколо свого будинку, декілька кругів наматувала, щоб зняти цей стрес, якби щоб він пішов. Ось тому я думаю, що це досить корисно. Для наших абітурієнтів почути ці поради і застосувати їх, і я ще так думаю, що їх можна використовувати і для студентів наших, оскільки період сесії це теж такі стресовий стресові моменти, коли потрібно складати іспити? І я думаю, що ці поради можна застосувати так універсально для різних сегментів наших і студентів і абітурієнтів. Ірина Вікторівна, чи можете ви поділитися ще декількома техніками для абітурієнтів, які допоможуть зменшити рівень напруженості? І хвилювання так дійсно є такі техніки, які є такі вправи, які стабілізують uh -huh. психологічний стан людини, заспокоюють її. Я так думаю, що з деякими, які я зараз проговорю, точно наші абітурієнти, наші студенти знайомі, але повторення воно ніколи не буває uh -huh. займим. Ну, перша така вправа це дихальний квадрат. Da, mm -hmm. Коли ми дихаємо по е, квадрату, тобто, що нам для цього треба, е, ми можемо уяв... собі уявити квадрат да, або е, знайти квадрат в приміщенні, в якому ми знаходимося. Е, що ми маємо робити у е, цьому квадраті по диханню? Ми маємо певним чином дихати і видихати. Отже, що mm -hmm. ми робимо? Ми спочатку робимо вдих, рахуємо про себе 1, 2, 3, тоді. Затримуємо наше дихання, ще раз рахуємо uh -huh. один, два, три. І на видиху знову ж таки один, два, три. Uh -huh. І так ми робимо з усіма чотирма сторонами цього квадрату. Uh -huh. так? Тобто можемо з вами спробувати. Попробуємо? Давайте. <кхів> тобто, давайте спочатку я е проговорю, а ви зробите, а потім uh -huh. ми з вами разом так? спробуємо uh -huh. зробити. Отже. Вдих, один, два, три. Затримали дихання, один, два, три. Видих, один, два, три. Угу. І так дихаємо по квадрату. Угу. Наступна вправа це м'язова релаксація. Тобто, в чому полягає суть цієї вправи? Ви напружуєте м'язи декілька секунд, угу. один, два, три, а потім поступово розслабляєтесь. Тобто uh -huh. дуже хороша така вправа, вона дозволяє переключитися. От, можемо з вами Катя спробувати. Давайте, Давайте спробуємо. А треба, ну, типу, як стискати. Да, Вам треба, Вам треба да, стискати м'язи uh -huh. рук, uh -huh. ніг, плечей, живота. Напружили м'язи. Uh -huh. Один, два, три. Тримаємо їх і на видиху їх розслабляє. Ой, такі прям, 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 да, прямо так, хочеться вже. Да, така втратить. розслабленість так, правильно, так. Да, от у нас наступає. Наступна вправа, яку я дуже люблю, вона називається наместе. всі ми знаємо, угу. намисте. Суті полягає в тому, що якщо людина дуже панікує, навіть не відчуває свого тіла, то коли вона зробить цю вправу, то в принципі стан її угу. має нормалізуватися. Що для цього треба? Руки треба скласти в. Положення, да? uh -huh. Уявіть, що у вас між долоньками є якийсь предмет, і вам його треба сильно здавити. Uh -huh. Один, два, три. Сильно, щоб руки прямо от почули uh -huh. цю всю вашу м'язову силу і напругу да? здавили, здавили і розслабились. Uh -huh. да? Тобто таке має піти по тілу тепло, да? спокій, uh -huh. так, так має відчутися. Да, да? Можемо ще раз да, зробити. Я відчуваю, як стрес покидає моє тіло. Да? Ну і, і все. Угу, да? От да. Так спокійно ми от сидимо. Наступна вправа це вправа називається стійкість. Для цього нам треба зручно сісти на стільці, поставити ноги зручно, щоб ми відчували підлогу. Руки ми можемо покласти на наші коліна, зробити декілька вдихів і видохів, налаштуватися, угу. заспокоїтися. І на видиху, на видиху. Спробувати трошки сильніше нажати руками на коліна, ногами на підлогу. Угу. Да? Ну і сидінням всім тілом на стілець, на видиху. Да? От Отпробуємо. Угу. І розслабляємо. Тобто, така м'язова напруга, а потім ми от розслабляємось. Ну, теж як один із варіантів. Ну і зовсім простий, вже ще одну таку вправу скажу. Е, можна взяти одну руку, тут вже немає значення права-ліва, як вам зручно, uh -huh. і наче обіймаємо себе. Uh -huh. отак, ніжно обіймаємо. Да? Можемо трошки, якщо ми відчуваємо, що треба нам сильніше обійми, да? тобто, ми можемо контролювати uh -huh. да? і себе сильніше обняти або ніжно. тобто Це uh -huh. вже залежить ну, від вас, від ваших відчуттів, як ви себе Відчуваєте. Дуже цікаво, дякуємо вам. Я думаю, що це е, і для батьків-абітурієнтів буде корисно, оскільки це теж для них стресовий період. І взагалі для е, наших людей, оскільки ми живемо в досить складний час, стресовий. Я думаю, що ці вправи можна застосовувати в моменти, коли ти відчуваєш, що ти потребуєш якоїсь розгрузки, якоїсь емоційної такої. Емоційного розвантаження. Щиро вам дякую, Ірина Вікторина, за таку змістовну, за змістовний діалог, за змістовні поради. І в кінці кожного випуску я теж надаю якусь пораду зі своєї магічної коробочки своїм гостям. То ви можете mm -hmm. обрати і зачитати її в нашому ефірі. Так. Роби більше того, що робить тебе щасливим. О, ще більше робити. Прекрасно. Будемо намагатися, спасибі. Будь ласка. Так. І я сподіваюся, що цей випуск сподобався нашим глядачам. Якщо так, то лайкайте, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі. І ем, пишіть в коментарі, кого наступного ви хочете, щоб ми запросили. І до нових зустрічей. Бувайте! Всього доброго. Жартома? Серйозно.